Моє вітання. В ефірі сьогодні головне. У студії Ксенія Сіліна, сурдопереклад Аліна Краєвська. І у випуску поговоримо про таке. З державної у комунальну власність об'єднаним територіальним громадам першим 10 ОТГ на Херсонщині передали акти на землі. Другий день відділ реєстрації місця проживання фізичних осіб приймає херсонців у новому приміщенні. Побували там і кореспонденти Суспільного. Херсонський трудовий архів наступного року недоотримає із бюджету 600 тисяч гривень. Як це вплине на його роботу? Відповідальний пішохід. Патрульні поліцейські нагадали пішоходам про правила дорожнього руху. З державної комунальну власність об'єднаним територіальним громадам 10 ОТГ передали акти на землі, розташовані за межами населених пунктів. Як будуть використовувати ділянки, з'ясовували кореспонденти Суспільного. Ця земельна ділянка найближчим часом буде передана в оренду громадянам для випасання худоби. Раніше ця земля так і використовувалась, потім сплив строк оренди. Наразі загального пасовища в ОТГ немає, тому худобу випасають будь-де, каже начальниця відділу земельних відносин Альона Мельниченко. Музиківська об'єднана територіальна громада у власність отримала майже 47 гектарів землі. Це не перша передача з державної комунальної власності, розказує Альона Мельниченко. Для нас це шанс розпоряджатися своїми землями на власний розсуд, тобто віддавати за найвигіднішу орендну ставку в оренду, роздавати громадянам, отримувати земельний податок, наповнювати бюджет. Вже отримали близько 1200 гектарів землі. Ці земельні ділянки були передані у власність для ведення особистого селянського господарства атошникам, також працівникам соціальної сфери. Частина значна була вже в оренді. Зараз ми тільки готуємо додаткові угоди і перереєстровуємо орендодавця на Музиківську сільську раду. І продовжуємо отримувати орендну плату. Також переглядаємо ставки орендної плати для того, щоб збільшилися доходи до бюджету. Начальник обласного управління Держгеокадастру Олександр Паливода говорить, землі ОТГ передадуть до кінця року. Щотижня 10 об'єднаних територіальних громад отримуватимуть акти. Плануємо до кінця року завершити повну передачу земель сільського призначення нашим об'єднаним територіальним громадам. Це дасть їм можливість якось планувати свій бюджет, привлікати інвесторів, роздавати запитам, які вони мають від атошників. Тому це, я вважаю, вже історична подія. Землю повернута людям, земля повернута громадам. Зараз ще йде велика інвентаризація. Якщо при інвентаризації буде знайдені землі, які не проінвентаризовані раніше, то ці землі додатково цим ОТГ до кінця року будуть передані. Управляти ресурсами повинні на місцях, тому що саме там краще знають, як ними управляти, куди ефективно використовувати кошти. Тому це дійсно сьогодні історичний момент. Олександр Мусієнко, голова Чуликівської ОТГ, каже, земля у власності громади дасть змогу наповнювати місцевий бюджет. Нарешті люди на місцях, і ми, як представники і представники громади, будемо мати можливість розпоряджатися своїми землями і отримувати земельний податок. Тому що до цього часу, на жаль, була така тенденція, що сільські ради розпоряджалися лише землями в межах населеного пункту, за межами населеного пункту розпоряджалася держава. Да? І за цей час, чесно кажучи, багато земель сільські ради втратили, на жаль, назавжди. Аліна Олефір, Григорій Шматко, новини на Суспільному, Херсон. Тему передачі землі об'єднаним територіальним громадам готові продовжити у нашій гостьовій студії. Там працює моя колега Оксана Страмнова. Оксано, вітаю, тобі слово. Добрий вечір, Ксенія. Дійсно, тему передачі землі об'єднаним територіальним громадам та про наслідки цієї передачі говоримо далі в програмі «Сьогодні головне» з Олександром Паливодою, начальником головного управління Держгеокадастру у Херсонській області. Пане Олександре, добрий вечір. Ну, власне, вже бачили в сюжеті, що вчора було передано 10 громадам, да, землі, яким саме громадам і скільки цих земель? Вчора стартував передача сільхозземель нашим новим об'єднаним територіальним громадам. На Херсонщині ми маємо 49 об'єднаних громад, 49 нових голів, складів депутатів. І кожного вівторка ми запланували передачу по 10 приблизно громадам наші сільхозземлі. Вчора були передані таким Береславський район, Новорайська ОТГ,
Білозерський район – Музиківська сільська ОТГ, Білозерський район – Станіславська сільська ОТГ, Голопристанський район – Чулаківський, Горностаївський район – Константинівська сільська рада, Каланчатський район – Мирненська селищна ОТГ, Каховський район – Любимівська ОТГ, Нова Каховка – Таврійська міська ОТГ, Олешківський район – Ювілейна ОТГ та Чеплинський район – Чеплинська сільське ОТГ. Близько 6800 гектарів було передано вчора до 10 ОТГ. Ну, якщо говорити, наприклад, у якомусь процентному співвідношенні, скільки це вже процентів земель було передано власністю? Якщо взагалі, то ми плануємо до кінця року передати більше 140 тисяч гектарів нашим об'єднаним територіальним громадам. Ось вже ті чули, що власники ОТГ, їх керівники говорять про те, що власне це позитивний більш процес. От що це дасть ОТГ, як вплине на їх розвиток, формування, можливо, бюджету чи чогось? Запроси від сільських рад вже давно це питання піднімалося, тому що краще, ніж вони розуміють, кому треба дати в оренду, реалізувати конституційні права людей, які звертаються за 2 гектари ОСГ, АТО право також. Тому планувати свій бюджет, залучати інвесторів, планувати своє розвиток, переробні підприємства, залучати, мабуть, нових аграріїв. Це все вони можуть тільки робити у себе. Але якщо вони раніше не розпоряджалися землею, то ця функція була викреслена у них. І тільки з передачою їм землі вони можуть спланувати бюджет, розрахувати свої видатки. Це дуже, дуже велика користь для об'єднаних територіальних громад. Але з цією відповідальністю, з цією землею переходить і відповідальність до них. Тому що розпоряджатися землею, кому давати, кому не давати, щоб була прозора земельна відносина. Оце основне, що переходить і до голів ОТГ. Я зрозуміла, що вони зможуть, в принципі, давати в оренду свої землі. Кому так, і на який термін? Дивіться, вони зможуть передавати у приватну власність, надавати у постійне користування та надавати у оренду. Вони будуть працювати, як і вся Україна, як і всі інші, по закону України, що стосується земельних відносин. Оренду в Україні можуть надавати за згодою сторін до 50 років. Відсоток вони будуть самі встановлювати. Ці всі прозорі дії вони повинні опанувати аукціони і на рівноправних засадах визначати на аукціонах переможця, хто претендує брати в оренду землю. Хто буде відповідати за це? Це буде керівник ОТГ? Чи всі от мають настільки багато досвіду, щоб керувати цією землею, правильно нею розпоряджатися? Це основне питання, тому що всі цікавляться цим, і сільські жителі вже телефонують нам, питають, куди йти. По-перше, хочу сказати, що весь перелік сільхозземель, які ми передаємо до об'єднаних територіальних громад, вони зможуть побачити на офіційному сайті Держгеокадастру Херсонської області, тобто побачити, які землі, скільки та якій громаді ми передали. Це все буде вирішуватися вже в об'єднаній територіальній громаді на депутатських сесіях та голова об'єднаної територіальної громади. Тому це буде не одна людина, яка буде вирішувати, кому не давати. Це буде депутати, яких вибрали свої мешканці цього ОТГ. І я сподіваюся, що це буде достатньо прозорий такий процес розпоряджання землею. Чи є якийсь зворотній зв'язок, можливо, тому що от є земля у власності майже у всіх людей, що живуть у сільській місцевості, є у власності земля. Чи зможуть вони її теж віддавати, наприклад, до розпорядження в ОТГ? Вся Україна зараз працює в оренді. Тобто, тому що був мораторій, він зараз і залишається мораторій, тому орендні відносини в Україні, я вважаю, дуже гарно вибудовані. І кожен громадянин, який має у власності чи то пай, чи то 2 гектара, він має право передати в оренду аграрію, передати компанії якісь на загальних засадах, на взаємовигадних условіях. Тому кожен громадянин має право передавати, користуватися землею. Ви сказали, що 49, об'єднаних територій, що вівторка будуть 10 отримувати. Так. Розкажіть, будь ласка, які
на черзі наступні і хто що буде отримати, і, можливо, хто отримує землі найбільше, якщо ви аналізували цей процес? Ну, дивіться, от по списку, який ми вже передавали, то, от, наприклад, Константинівська сільська рада отримала оці вівторок всього лише 19 гектарів, тому що була раніше передача, а деякі громади отримали, от, наприклад, Чулаківська об'єднана територіальна громада отримала вчора 2692 гектарі. Від чого це залежить? Від тих земель, які оточують населений пункт? Так. Да. Наскільки велике ОТГ, наскільки багато оточує землі, наскільки вже раніше була приватизована, передана в оренду, передана в користування по 2 гектара. Тобто, ну, багато таких факторів, які впливають, скільки землі залишилося в користуванні ОТГ. Тому, якщо ми передали вже 6800 гектарів всього лиш, а ми плануємо передати 140 тисяч, то ще залишилося 130 тисяч гектарів землі на 39 ОТГ. До кінця року ви завершите цей процес. Ну, власне, давайте поговоримо ще з одним процесом, який пов'язаний з передачею землі. Це втрачає функції вашого управління Держгеокадастру, та які саме, і чи не болюче це для працівників? Ми маємо реформу, я хочу багатьох заспокоїти. Буде ліквідація, але юридичної особи. Це не ліквідація, то що люди підуть на вулицю і залишаться без роботи. Зараз ми очікуємо ліквідації юридичної особи, але ми становимося підрозділом центрального апарату. І на всю Україну буде одне юридичне лице, але всі функції, окрім розпоряджатися, видавати, тобто вони переходять до ОТГ. А ми залишаємося таким центром, і зараз це вибудовується інформаційно, надання послуг. Я, мабуть, думаю, що буде контроль використання землі, інспекції. Тобто багато функцій залишиться. А тільки передача землі, орендні відносини, це все передадуть до ОТГ. Але сама функція Державного геокадастру трансформується, така реформа йдуть, і ми залишимося в составі головного управління в Києві. Ну що ж, дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. Дякую за розмову. Дякую. Глядачам нагадаю, що сьогодні про процес передачі землі об'єднаним територіальним громадам ми говорили з Олександром Паливодою, начальником головного управління Держгеокадастру у Херсонській області. Ну а програма «Сьогодні головне» триває. Залишайтесь на Суспільному. Як зробити місто доступним? Подбайте про безпечні та правильно збудовані пандуси, а ще краще про один плаский вхід для всіх. Пандуси, збудовані поза нормами, псують вигляд будівлі і дискримінують певних людей, пропонуючи їм окремий вхід. Якщо зведення пандуса не уникнути, дотримуйтеся норм доступності, передбачаючи кут нахилу та поруччя. Поважайте права людини. Кожен мусить мати можливість самостійно потрапити до будівлі, не викликаючи службу супроводу. Забезпечуйте архітектурну доступність у місті, безпечне середовище для всіх, доступний транспорт, надавайте якісні послуги у різних сферах. Не обіцяйте особливих умов для людей з інвалідністю, літніх людей чи дітей. Створюйте єдиний, зручний простір для всіх. Це економічно вигідно. Доступність стосується кожного. Програма «Сьогодні головне» триває, і далі ви побачите. Другий день відділ реєстрації місця проживання фізичних осіб приймає херсонців у новому приміщенні. Побували там і кореспонденти Суспільного. Херсонський трудовий архів наступного року недоотримає з бюджету 600 тисяч гривень. Як це вплине на його роботу? Відповідальний пішохід, патрульні поліцейські нагадали пішоходам про правила дорожнього руху. Це «Сьогодні головне» і ми продовжуємо. Другий день відділ реєстрації місця проживання фізичних осіб приймає херсонців у новому приміщенні за адресою Суворова, 39. Чи є там черги та які умови у ЦНАПі, сьогодні дізнавались кореспонденти Суспільного. У оголошенні вказано, що за старою адресою відділ реєстрації вже не здійснює прийом громадян. На Суворова, 39, говорить Людмила Павлович, великого скупчення людей немає. Сама вона чекає на вулиці. Там багато дуже місць, можна присісти, посидіти, немає такої скученості людей, як було там. Широкий такий просторий зал. Ну,
більш комфортно. Ми записалися в електронну чергу і отримали вчора смс-повідомлення, що переїхала. Ми прийшли, все добре, сказали, чекайте, ваша електронна черга підійде, вас викличуть. Чекаємо. Є відвідувачі і в приміщенні. Тут стільці розставлені на певній відстані. Незадоволена робота відділу Віктор Григорович. Тільки плохо, що тут каси немає. Погано, що тут немає каси. Треба йти платити, Бог знає куди. На старому місці була каса. Прийшов, виписали тобі талон, оплатив і все. Не треба нікуди йти. Ви знаєте, як мені важко ходити. Термінал буде, говорить заступниця начальника відділу. Тепер, за словами Оксани Грициніної, не треба займати чергу з 4-ї години, щоб отримати талон. За день фахівці прийматимуть до 130 людей. В період карантину у нас прийомні дні з 8:30. Ми приймаємо до 15:30 людей без перерви на обід. З 8:00 ми починаємо видавати талони. Талонів всім вистачає. Люди приходять ще от зараз, ще є талони, ніякого ажіотажу немає. Про план перевести ЦНАП до нового приміщення говорив Володимир Миколаєнко на останній сесії міської ради 7-го скликання. Я сподіваюся, що на цьому тижні ми переселимо ЦНАП на вулицю Суворова. У відділі реєстрації не закінчені ремонтні роботи. У соцмережах користувачі обговорюють питання, навіщо було пережиджати, коли ще не все доробили. Журналістка Ірина Старостелець пише. Що їм так припекло, я не можу зрозуміти. Над вхідними дверима висів дріт. Мер жартував, чи не для нього. Пояснили, що там має бути позначення пожежного виходу. Недоліків знайшли багато у роботі. Якість плитки, яку викладають у дворі, з дахом проблеми. Загальна вартість робіт на цьому об'єкті – близько 13 мільйонів гривень. Виконувач обов'язків керівника міського управління капітального будівництва Денис Холодов говорить, згідно з проєктом, роботи розподілені на три етапи. Повністю завершити їх мають 2021 року. Насправді покрівля вона зроблена, тут дуже багато, балки, метал, все це є. Не завершена підшиття і водосточка, яка дійсно її немає, її ще не доробили. Тут в будівельній конструкції було передбачено оброблення різними речовинами, які потребують, вимагають протипожежні вимоги, щоб будівельні конструкції мали міцність достатньо, щоб не згоріти, як то кажуть. Протипожежні сигналізації дійсно вони є, вони передбачені, вони частково встановлені в приміщеннях. Роботи продовжуються. Анатон В'ячеслав Ходос, новини на Суспільному, Херсон. Херсонський трудовий архів недофінансований на наступний рік на 600 тисяч гривень. Про це у коментарі Суспільному розказав директор архіву Михайло Прокопчук. Як це вплине на роботу установи, дізнавалась наша Наталка Тимофієва. У Херсонському трудовому архіві зараз зберігаються особові справи працівників ліквідованих підприємств. Їх тут понад 80 тисяч. Олексій Глуховський говорить, його співпраця з трудовим архівом розпочалася під час ліквідації комбайнового заводу. На підприємстві обліковувався досить великий архів, він нараховував більш ніж 15 тисяч особистих справ. І колишні працівники стикнулися з проблематикою щодо отримання довідок і для того, щоб звертатися до пенсійного фонду і отримувати відповідні дані для нарахування їм пенсії за їх працю. У цій кімнаті зберігаються особові справи працівників суднобудівного заводу. По суднобудівному заводі 23 тисячі документів. Це найбільше підприємство, яке було ліквідовано. Дуже багато заяв йде навіть не з нашої держави, а з інших, з СНГ. З Росії дуже багато, з пенсійного фонду дуже багато. Є різні запити, але найбільше це йде зарплата і трудовий стаж. За словами директора трудового архіву Михайла Прокопчука, із такою кількістю документів має працювати 7 архівістів, а їх тут 4. Тому працівники не встигають опрацьовувати всі запити. Фінансування на слідуючий рік. Нам ми просили 1 700 000, нам дали 1 100 000. 400 тисяч тільки заробітної плати нам не додали. Ні премії не дали, нічого. Ми не то, що не дали, нам менше дали, чим було на слідуючий рік. Тому під загрозою на сьогоднішній день знаходиться робота архіву. У нас звільнився провідний архівіст був Табакар,
На сьогоднішній теж люди не знають, будуть працювати чи ні. Володимир Даятов з громадського комітету підтримки економічних реформ говорить, що часто звертається до трудового архіву для досліджень. Я неодноразово сюди приходив, в інших місцях, коли архів знаходився, і цікавився тим трудовим потенціалом, який в Херсоні створився за всі роки. І це працівники різних підприємств, які працювали, і справи яких в архіві зберігаються. Тут знаходяться документи, які передав нам архівний відділ Херсонської міської ради. У свій час ще був десь 2008 рік, до 2008-2010 рік приймалися документи трудові, особові справи в архівний відділ. А потім вийшла постанова, яка забороняла вже разом, що були нафовські документи і особові справи працівників. А це в такому стані були приміщення. Весь четвертий поверх, 620 квадратних метрів, яке нам передали, в такому стані було. Розбиті стіни, двері, вікна, нічого не було тут. Стіни прийшлося по-новому всі шпаклювати, підлога, потолки. Все прийшлося з нуля робити. Директор архіву сказав, що планують шукати спільну мову з новим складом міської ради, яка має приступити до роботи 27 листопада. Наталія Тимофієва, Ігор Петченко. Новини на Суспільному. Херсон. Відповідальний пішохід. Сьогодні у Херсоні патрульні поліцейські нагадали пішоходам про правила дорожнього руху. Зупиняли людей, які перебігали дорогу у недозволеному місці. Скільки протоколів склали – далі у сюжеті. Проспект 200 років Херсона. На цій ділянці дороги, дві суцільні смуги та жвавий рух машин. Охочих перебігти дорогу навпростець, розказує пресофіцер патрульної поліції області Андрій Кований, вистачає. Хоча за 150 метрів – зебра, і в інший бік – метрів за 300 – регульований пішохідний перехід. Дуже часто тут порушують пішоходи правила дорожнього руху, переходять у забороненому місці. Ну, фактично за 10 хвилин вже маємо три постанови. Скільки їх буде по кінці відпрацювання, вже будемо знати далі. Але також, крім постанов, проводяться профілактичні бесіди. Людей фактично затримуємо на краю проїзної частини і роз'яснюємо, що переходити дорогу тут небезпечно і заборонено. Ця пара вийшла з автобуса і переходить дорогу у недозволеному місці. Патрульні їх зупиняють. Постанову не виписують, обмежуються профілактичною бесідою. Ми більше не будемо, чесне слово. Ви ж себе підставляєте в небезпеку, ну, і водії створюєте аварійну ситуацію. Взагалі в нас передбачено за це штраф, не порушуйте, ми вам просто даємо таку пам'ять. Скоротити відстань вирішила і ось ця жінка. Те, що порушує правила дорожнього руху, знає, але виправдовує себе тим, що дуже поспішає. У мене зараз урок, я запізнююся, будь ласка, не знімайте. За кількістю травмованих, розказує Андрій Кований, лідирують дорожньо-транспортні пригоди саме за участі пішохідів. Тому сьогодні і провели акцію «Відповідальний пішохід», щоб нагадати, що дотримуватися правил дорожнього руху мають не тільки водії, а й пішоходи. За 10 місяців на території області зафіксовано 187 таких ДТП. 160 з них – це ДТП з постраждалими. В них 139 громадян отримали травми різного ступеня, а ще 33 учасники дорожнього руху загинули. Були і ті, хто агресивно реагував на зауваження патрульних. Вважайте, що я повинна на кілометр йти, тому що за півтора вас вертатися. Дивіться, ми зараз робимо на превенцію і профілактику правопорушень для того, щоб берегти вас і вашу дитину. І ви агресивно реагуєте. Ми просто говоримо, як треба. Остановку перенесли, перехода нет. За словами речниці патрульної поліції в області Олени Вахтель, пішоходи-порушники знають, що наражають себе на небезпеку, але пройти зайвих 150 метрів не хочуть. Саме пішоходи скаржаться, що хочуть, щоб тут встановили дорожні знаки, пішохідний перехід і розмітку. Але саме за дорожню інфраструктуру відповідає нас наша міська влада, тому треба звертатися до міської влади, до правління доріг саме з таким зверненням щодо встановлення такої дорожньої розмітки. За порушення пішоходами правил дорожнього руху передбачена адміністративна відповідальність, штраф 51 гривень або усне попередження. Ольга Ляшенко, Володимир Щепинуга. Новини на Суспільному. Херсон. Про зміни у правилах дорожнього руху готові поговорити у нашій гостьовій студії. Там працює моя колега Оксана Страмнова. Слово гостьовій студії.
Так, насправді про деякі зміни до правил дорожнього руху та про акції, які проводять патрульні поліцейські, говоримо далі в програмі «Сьогодні головне» з Андрієм Кованим, пресофіцером головного управління патрульної поліції в Херсонській області. Пане Андрію, вітаємо в нашій студії. Доброго вечора. Ну, власне, дуже цікава і, як на мій погляд, то корисна акція. Наскільки часто проводите подібні акції, яка головна їх мета? Насправді такі акції проводяться постійно, ми висвітлюємо не всі і тим паче журналістів запрошуємо не на всі такі акції, тому що ну, все-таки всі розуміють, що робота має проводитись регулярно і головне від неї – це результат, а не показовість, скажімо так. Акція саме сьогоднішня на проспекті 200-річчя Херсона була, як я сказав в сюжеті, направлена на те, щоб головне попередити правопорушення. Ми складали постанови на порушників, так, але все-таки переважна частина – це були профбесіди, роз'яснення і також пояснювали нововведення в правилах дорожнього руху. От, наприклад, пішоходам зараз треба донести інформацію, що відповідно до змін в ПДР пішохід у темну пору доби зобов'язаний позначити себе на дорозі світлоповертальними елементами. Це може бути будь-що – наліпка, браслет, флікер, флайтер, по-різному їх називають. Часто одяг уже йде оснащений світлоповертальними елементами, рюкзаки, сумки, взуття. Але раніше в правилах було тільки за межами міста. Тепер, якщо пішохід рухається через проїзну частину або узбіччям, він зобов'язаний помітити себе на дорозі, зробити себе помітним, ну, як ми називаємо, засвітитись. Ага. Для того, щоб ці світлоповертальні елементи відбили світло фар і водії бачили наших пішоходів, тим паче в умовах нашого міста, де не завжди є освітлення або воно слабке. Акції проводяться не лише для пішоходів і для водіїв. Для кого найчастіше? Для пішоходів все ж таки і чи для водіїв? І якщо говорити про статистику, транспортні пригоди або порушення на дорозі найчастіше через кого відбуваються? Через пішоходів чи все ж таки тих, хто керує транспортним засобом? Ну, акції проводимо як для пішоходів, так і для водіїв. І ну, сказати для когось більше, для когось менше важко, тому що, в принципі, це все профілактика, превенція направлена на зменшення рівня травматизму і зменшення кількості дорожньо-транспортних пригод. Взагалі відмічається тенденція все-таки на зріст кількості ДТП на території Херсона та області. Наприклад, за 2018 рік 2614 ДТП, за 2019 рік 2729 ДТП, за 2020 рік 2815 ДТП. Тобто так приблизно на сотню пригод більше. Це за 10 місяців поточного року, ну, в порівнянні з минулими роками, відповідно, також. Хто більше винний? Пішоходи чи водії – це встановлюють слідчі, якщо є травмовані. А взагалі це протистояння, це така своєрідна війна пішоходів і водіїв, хто правий, хто не правий, хто має кому поступати з дорогою. Вона, по суті, не має ніякого сенсу, тому що, знаєте, є така приказка, пішоходи, ну, будь радий, що ти був правий, але яка різниця, якщо ти вже лежиш у домовині. Тому правила дорожнього руху написані, я це кажу часто, як устав кров'ю. Їх мають дотримуватись абсолютно всі учасники дорожнього руху, як водії, так і пішоходи. І протистояння це, воно абсолютно беззмістовне. Головне – починати з себе, адже порядок починається з кожного. Угу. Ну, власне, в сюжеті бачили, що люди реагують по-різному, так? Є і агресивні випади. От як найчастіше все ж таки реагують люди на те, коли їх зупиняють, говорять про те, що вони зробили неправильно? Ну, знаєте, реакції бувають різні. От, наприклад, коли ми проводимо такі акції, водії дуже підтримують, кажуть, що правильно, так, водії, пішоходів треба штрафувати, карати, що заважають, перебігають там, де не можна. Коли проводимо акції на пішохідних переходах, то пішоходи кажуть, що правильно, хай нам поступаються, водії неправі. Тобто реакція, знаєте, буде завжди різносторонньою, тому що проблематика завжди має мінімум дві сторони. Так. І люди і там реагують доволі емоційно. Чи можна вже говорити про якісь позитивні результати проведених вами акцій? Якось, можливо, вони вплинули на статистику, стало менше порушень, стало більше свідомих пішоходів? Ну, можемо сказати, що
кількість травмованих взагалі йде на спад. Якщо брати 2018 рік, 809 чоловік на території області Херсона травмувалось, за 2019 рік, знову ж таки, це за 10 місяців, я беру порівняння, за 2019 рік 760 і за 2020 695. Тобто таке певне зниження рівня травматизму ми спостерігаємо. Звісно, більше це направлена робота на превенцію, на попередження, але також вноситься і постанови, і дає багато використання трукамів, приладів, які вимірюють швидкість руху. Наприклад, суттєво знизилась кількість дорожньо-транспортних пригод на Миколаївському шосе, коли почали там використовувати труками наші хлопці, дівчата. І навіть статистика Києва, де встановлено камери автоматичної фіксації, демонструє нам те, що на 30% зменшилась кількість порушень за час використання цих камер. Тому обіцяють наші керівники, що до кінця поточного року буде встановлено ще близько 220 камер вже по території України, і в наступному році заплановано 300 камер. Але де вони будуть, коли вони будуть, цього, на жаль, ми не знаємо. Але те, що вони дають позитивний результат, це однозначно. А скільки трукамів на Херсонщині? Якщо я не помиляюсь, наразі в розпорядженні нашого управління 4 і ще один прилад у розпорядженні відділу патрульної поліції Криму. Ясно, набули чинності деякі зміни до правил дорожнього руху. Вже про одне ви розповіли, це про пішохідів. Можете нагадати про те, що тепер вони мають ходити з світловідбитками, так? Світловідбиваючими елементами на одязі, так. Помітити себе на дорозі, головне. Ну, а взагалі зміни стосуються водіїв, пасажирів, велосипедистів і пішоходів. Давайте по черзі про кожне. Давайте. Про те, що де треба тепер пристібнути себе. Що було раніше і що зараз? Раніше, в принципі, суттєво нічого не змінилося. Чому? Тому що водії і пасажири зобов'язані використовувати засоби пасивної безпеки, якщо ними оснащений транспортний засіб. Тобто, якщо в автомобілі є ремені безпеки, як на передніх сидіннях, так і на задніх, то і водії, і пасажири зобов'язані ними користуватися. Раніше було дозволено не користуватися ременями безпеки водіям, які інструктора викладають під час навчальної їзди, водіям та пасажирам таксі, співробітникам спеціальних служб і водіям, які мають обмежені можливості. Наразі, за новими змінами, залишаються лише водії, пасажири оперативних транспортних засобів та водії з обмеженими можливостями. Тобто таксі і таксисти тепер зобов'язані оснастити свої транспортні засоби ременями безпеки і зобов'язувати своїх пасажирів їх використовувати і, відповідно, також пристебуватись і самому. Наразі, за нашим законодавством, саме водій несе відповідальність за таке порушення. Тобто, якщо таксист сяде до себе там, двох пасажирів і вони не пристегнулись, то саме на цього таксиста буде винесено постанову за порушення прав користування пасивними засобами безпеки. Ну, от, наприклад, за 10 місяців було винесено 4214 постанов нашими патрульними саме за ремені безпеки, за невикористання їх. Так? І це лише та територія, де працюють патрульна поліція, тобто Херсон і певні автошляхи області. І наразі таксисти також уже будуть підпадати під це порушення, як водії таксі, так і пасажири. І також це стосується тепер і, відповідно, інструкторів, які навчають водінню під час проведення навчальної їзди. Наступні зміни, що стосується номерних знаків автомобілю. Що саме? Змінилося там? Тепер чітко прописано, що забороняється змінювати розміри, форму, позначення, колір і розміщення номерних знаків, наносити на них додаткові позначення або закривати їх, і що знаки мають бути чисті і добре освітлені. Тобто раніше були такі певні колізії, 3D-номери, номери різні решіточки, які закривали їх. Тепер чітко прописано, все це заборонено. Все. І там, відповідно до кодексу про адмінправопорушення, за частиною 6 статті 121 спочатку складається постанова, якщо виявляється таке порушення, а вже за повторність складається протокол, і суд навіть може вилучити транспортний засіб за порушення саме цих правил щодо номерних знаків. Це дуже серйозно. Ну, насправді так, тому що все-таки номерний знак – це те, що допомагає ідентифікувати автомобіль, і він має бути чистий, освітлений і нічим не прикритий.
Ще одне право з'явилося, якщо це можна так назвати, право велосипедистів. Тепер вони можуть рухатися по смугам для руху громадського транспорту. Так. Ну, фактично, в Херсоні такі смуги є лише на території привокзальної площі. І, скажімо, що суттєво це чимось актуально для життя Херсона. Життя херсонських велосипедистів, так. Правда? Так, але все-таки для велосипедистів це все-таки трошки безпечніше, тому що вони в разі, якщо є смуга для руху маршрутно-транспортних засобів, можуть себе все-таки дещо убезпечити і відокремитись від загального трафіку. Але все-таки інші правила велосипедисти також зобов'язані виконувати. По пішохідному переходу перекочувати, не переїздити, тому що це дуже поширене явище, і таким чином вони наражаються, по-перше, самі на небезпеку, по-друге, створюють реальні проблеми пішоходам і водіям. І позначати себе також в темну пору доби, щоб велосипед був оснащений світлоповертаючими елементами по боках оранжевого кольору, позаду білого кольору, позаду червоного кольору, спереду білого. Все це як було, так і залишається. Тобто велосипедист повноправний учасник дорожнього руху і має як свої права, так і свої обов'язки відповідно. Які штрафи передбачено за невиконання оцих всіх змін, про які ми щойно говорили? І пішоходами, і велосипедистами, ну, про номери ви вже сказали, про те, що там яке покарання ми чули. Власне, якщо не чіпляти на себе щось світло відбиваюче, або не рухатись велосипедом, не там є якісь штрафи? Фактично відповідальність не змінилася, вона була визначена статтею 127 Кодексу правопорушення, і сума штрафу не піднялася. Тобто змінилися лише правила дорожнього руху. Відповідальність за їх порушення в цьому плані не змінилася абсолютно. Тобто тепер, якщо пішохід не має на собі світлоповертальних елементів, він може отримати від патрульних постанову, це буде або попередження, або накладення штрафу в 51 гривню. Наскільки я знаю, зареєстровано законопроект, яким хочуть підняти, посилити, точніше, відповідальність як пішоходів, так і водіїв і пасажирів, які не використовують пасивні засоби безпеки, і підняти так само ремені безпеки також 51 гривня штраф до 510. Ну, це ще питання не закрите, воно на розгляді. І також суттєво, що за невикористання ременів безпеки планується вести відповідальність для всіх учасників дорожнього руху. Тобто не тільки водій буде, як у нас зараз, відповідати за це, а кожен буде сам за себе. Так, якщо ну, відповідно, батьки за дітей, але всі, кому є вже 16 років, то може притягуватись до адмінвідповідальності і буде вже сам за себе відповідати, якщо не буде використовувати пасивні засоби безпеки. Але знову ж таки зазначу, це лише законопроект, він ще не прийнятий. Він, так скажімо, на слуху, але ще не вступив у дію. Ви таки сказали, дуже смішний штраф, 51 гривня. Так. Хіба він може стимулювати, наприклад, людей дотримуватись тих же пішоходів дорожніх правил? От сьогодні, наприклад, давайте повернемося до сюжету, з того, що починали. Чи багато ви виписали штрафів? Ну, працювали ми близько години. Постанов, чесно скажу, я не запитав уже наприкінці акції, скільки було, але що їх було близько 10, це точно. Чому? Тому що чому така незначна кількість, що не на всіх писали, так? Тому що головна мета акції була все-таки попередження, превенція, роз'яснення, і також вручали пам'ятки, вручали спеціальні наліпки світлоповертальні, щоб люди себе позначали вже в темну пору доби. І все-таки, ну, поліція, ми не каральний орган. Повірте, та кількість постанов, яка виноситься, вона не відповідає тій кількості порушень, які ми фіксуємо. От, наприклад, на пішоходів від початку поточного року складено 1794 постанови за 10 місяців на території Херсона. 1794 – це лише за 10 місяців без листопада. Так? Звісно, що кількість порушень вона набагато більша. Але, ну, по-перше, ми не можемо бути скрізь одночасно. По-друге, звісно, що не за кожне порушення складається постанова, може бути профбесіда, попередження. Так само це стосується і водіїв, адже далеко не всі водії отримують постанови за порушення прав дорожнього руху. Ясно, щось на кінець нашої розмови маєте змогу звернутися до всіх громадян, жителів Херсона та й області, можливо, з меседжем дотримуватись всіх правил дорожнього руху. Саме так і хотів сказати. Друзі, все-таки правила дорожнього руху, я ще раз наголошую, написані кров'ю. І вони передбачають усі небезпечніші ситуації, і вони, їх чітке дотримання дозволить убезпечити себе і своїх рідних
від всіх негараздів на дорозі. Ну і не забувайте, що дорослі мають бути гідним прикладом для своїх дітей, для оточуючих, адже все-таки на нас велика відповідальність. Ми не лише за себе відповідаємо, а й за молодших пішоходів. І така фраза «Порядок починається з кожного, давайте почнемо з себе» і сподіваюся, що жити стане краще. Ну що ж, дякую за розмову, дякую, що сьогодні прийшли до нашої студії. Глядачам нагадаю, що про зміни до правил дорожнього руху та про порушників ми сьогодні говорили з Андрієм Кованим, пресофіцером Головного управління патрульної поліції в Херсонській області. Сьогодні вночі та завтра вдень по Херсону та області очікується мінлива хмарність, без опадів, вночі та вранці туман. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 0 до 5 градусів тепла, вдень плюс 9, плюс 14. По Херсону вночі плюс 2, плюс 4, вдень 12-14 градусів тепла.